Німеччина та Італія дозволили своїм компаніям відкривати рахунки в рублях для купівлі російського газу, пише агенція Reuters. Два джерела підтвердили агентство, що у Берліні повідомили німецьких імпортерів газу про можливість відкриття рублевих рахунків без порушення санкцій проти Росії. Натомість Фінляндія слідом за Польщею та Болгарією відмовилися платити за російський газ в рублях. Тож відсьогодні «Газпром» припинив постачання блакитного палива фінам. Більше розкаже Олександр Мужичук. Reuters пише, що Німеччина, узгоджуючи рахунки в рублях, діяла у тісній координації з ЄС. Аналогічна ситуація в Італії. За словами джерела агентства, італійський уряд обговорив це питання з Єврокомісією та отримав роз'яснення, як купувати російський газ на законних підставах. В свою чергу, високий представник ЄС Жозеп Борель з питань закордонних справ і політики безпеки заявив, Євросоюз хоче позбутися російської газової залежності за 5 років, тобто не пізніше 2027-го. У своєму блозі він нагадав, що зараз на Росію припадає 40% постачання газу до Євросоюзу. Федерація – найбільший постачальник блакитного палива в Європі. А ось Литва відзавтра перестане користуватися всіма видами енергії з Росії – електроенергією, газом та нафтою. Про це повідомило Міністерство енергетики країни. Очільник відомства Дайнюс Крейвіс зазначив, що це надзвичайно важлива віха не тільки на шляху Литви до енергетичної незалежності. За його словами, це вираження солідарності з Україною, тому що уряд Литви не може дозволити фінансувати російську військову машину. Нагадаю, 5 травня офіційно був запущений газопровід, що з'єднує газотранспортні системи Литви та Польщі. Його побудували з метою диверсифікації європейського газового ринку. Раніше Польща разом з Болгарією відмовилася платити за російський газ в рублях. Втім, ціни на блакитне паливо є нині такими високими, що за підрахунками американської фінансової корпорації Citigroup, цього року Росія отримає від європейських клієнтів рекордні 100 мільярдів доларів. Відсьогодні Росія припинила постачання газу до Фінляндії. Компанія «Газпром Експорт» підтвердила припинення постачання блакитного палива з 7 ранку 21 травня. Пов'язано це з відмовою фінського уряду платити за російський газ в рублях. Фіни заявили, що можуть звернутися до арбітражу з цього приводу. Раніше міністр фінансів Фінляндії оголосила, що країна підписала угоду на 10-річну оренду плавучого сховища скрапленого газу у американської компанії Accelerate Energy. За словами міністра, це дозволить звільнитися від російського газу. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ», єдині новини.